Вітаю на четвертому каналі. В ефірі програма «44 хвилини» і я, її ведучий, Андрій Булгаров. А в гостях у мене політологи Геннадій Максак, і ми чекаємо на Олександру Решмеділову. Беріть участь у нашій розмові і ви, телефонуйте за номером 0800 21 51 40. І ми починаємо. Колегія суддів Оболонського районного суду столиці визнала Віктора Януковича винним у державній зраді та у посібництві веденню агресивної війни. Суд ухвалив Януковича Віктора Федоровича визнати винуватим у вчиненні злочинів, передбачених частиною 1 статті 111, частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 437 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України у виді 13 років позбавлення волі. За частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 437 Кримінального кодексу України у виді 12 років позбавлення волі. Також суд урадив стягнути з президента втікача, який переховується на території Росії, майже 100 тисяч гривень як судові витрати. Вирок Оболонського районного суду набирає законної сили після того, як закінчиться термін подання апеляції. Адвокати вже анонсували, що її подадуть. Безумовно, що ми, сторона захисту, будемо звертатися з апеляційними скаргами в межах вироку, який озвучений не на користь нашого клієнта. І ми сподіваємось, що ми зможемо досягти істини у справі. І слід зазначити, що термін покарання рахуватимуть від дня затримання Януковича, коли б це не сталося. Тож, Геннадію, пане Геннадію, ну от в принципі те, що це скільки у нас відбувався це засідання, вже декілька років не йде, і от нарешті поставили таку собі величезну, скажімо так, підбили підсумки. Давайте так, по-перше, чи можна бути задоволеним таким рішенням? Я думаю, що можна. Перше, це дуже важливий сигнал як суспільству в Україні, так і за кордоном про те, що ми можемо ставити оцінку тому, що відбувалося. Якщо це було правопорушення, то в нас є юридична оцінка. Якщо це було інше правопорушення, навіть не право, а порушення, то це політична оцінка. Я думаю, що те, що пролунало, те, що ми бачили, що дійсно це робота йшла кропітка, це гарний сигнал про те, що ми працюємо в напрямку того, щоб показати, що ми наразі демократична держава і можемо працювати по тим процедурам, які є у цивілізованих країнах. А те, що суд не прийняв докази стосовно того, що Януковича звинувачували, в тому числі, в сепаратизмі? Ну, мені важко... Чому так? Не змогли? Прокурори не змогли довести? Коментувати судовий процес, тому що там дійсно беруться до уваги окремі позиції. Можливо, дійсно так. Вона не була доведена саме по тим напрямам, по тим епізодам. Угу. Ну, просто тоді його фактично звинуватили у тому, що він винен у тому, що Путін захопив Крим і захопив частину районів Донецької та Луганської областей. Але у тому, що, наприклад, якісь там заклики сепаратизму були в діях Януковича, суд не побачив. Це так було. Ну, просто це виглядало. Ну, мені видається, що правника тут краще бачити, і чому так саме кваліфіковано, але насправді просто намагатися обмежити себе в тих питаннях, які є сумнівними, які, знову ж таки, потім приведуть до того, що рішення буде переглянуто, або в апеляції буде прийнято інше рішення. Тут треба дійсно бути більш виваженим. Бо ми знаємо, що по окремим напрямам, коли були заморожені певні кошти політиків, які теж втекли, є рішення протилежне. Тому тут треба бути максимально доказова база, щоб була повною і зрозуміла. Цікавий момент у цьому рішенні суду – це те, що термін покарання рахуватиме саме від дня затримання Януковича. Тобто, якщо його якимось чином затримують зараз, або через 10 років, або через 20 навіть років, він так чи інакше має відсидіти оці 13 років ув'язнення. Але, а як його повернути додому? Ну, от дійсно таке питання, що робити якусь спецоперацію? Ну, це дійсно питання не до суду, можливо, до наших спецслужб і правоохоронних органів. Певні політичні рішення, які можуть бути вдіяні в рамках процедур міжнародних, вони будуть задіяні. Але зрозуміло, що для Росії це не є ж таким вагом аргументом, щоб видати нашого громадянина України, власне, для того, щоб він не був покараний в Україні.
Будемо чекати. Я думаю, що в принципі ситуація міняється і поміняється і в Росії, і буде змінитися ситуація взагалі в світі, в регіоні. Тому я думаю, що шанси того, що якісь із інструментів будуть дієві, вони ж таки є. Ну, просто дуже цікаво, знаєте, коли є такий досвід в інших країнах, наприклад, Ізраїль, який, скільки там би років би не пройшло після Другої світової війни, вони все одно знаходили злочинців, які зробили злочини проти єврейського народу, і затримували їх. І затримували, їх судили, і вони відбували покарання, і не тільки просто у в'язницях. То... Ну, напевно, це не питання до сьогоднішніх іменинників, можливо, хай вони про це подумають, зовнішня розвідка, власне. А, так, сьогодні. То вони мають подумати про це. Ну, власне, якщо є можливості, то я думаю, що хай подумають. Mm. Але, в принципі, давайте пропрацювати в рамках демократичних процедур, для того, щоб показати, що ми можемо жити в рамках і в тих нормах, які є нормами для всього світу. Так, зрозуміло. То давайте далі ще такі питання. А що буде робити Росія? От ви сказали, що Росія, це для неї не буде таким собі обов'язком повертати нам його, звісно. А що вона буде робити? Ну, зараз вже може для себе передбачити, який буде набір тих фраз і аргументів, які Кремль буде висувати. Знову ж таки, що хунта київська тут привела шабаш, що підлаштувала цирк в вигляді суду, і для того, щоб показати, що президент такий насправді легітимний, він нелегітимний, але все це для нас не є показником, і ми будемо добитися того, щоб дійсно все було добре в Україні, в нашому братському народі. Так. З нами телефоном Андрій Подосінов. Вітаємо вас, пане Андрію. Вітаю вас, так, вітаю ваших глядачів також. Так. Пан Андрій у нас юрист. Тому хотіли запитати, таки поставити юридичне питання стосовно сьогоднішнього вироку суду стосовно щодо Януковича. По-перше, ви чули, ви знаєте, да, рішення? Ну, засоби масової інформації, безумовно. Я ознайомлений з результатами і вироком. Мається на увазі результатами вироку, що Янукович засуджений до 13 років за певними злочинами, які йому інкриміновані, а в частині виправдані в одній за недоведністю. На вашу думку, чому прокурори не змогли довести, що Янукович винен у сепаратизмі? Ну, мені важко сказати, я чи на жаль, чи на щастя не був учасником цього процесу. Я не знаю матеріалів провадження, я не знаю, якими доказами, окрім того, що було в засобах масової інформації, тому мені важко про це коментувати. Ну, напевно, прокурори були непереконливі і не надали достатньо доказів на обґрунтування обвинувачення саме в цій частині. Щодо апеляції, яку анонсувала адвоката Януковича, які шанси, що цю апеляцію, скажімо так, розглянуть на користь Януковича? Що зможуть переробити оце рішення суду? Ну, я ще раз хочу підкреслити, що я не знаю матеріалів провадження, тому коментувати, які шанси є у сторони захисту, щоб відстояти свою позицію, і в тому числі які шанси у сторони обвинувачення відстояти, і не виключаю, що і сторона обвинувачення може подавати апеляцію в частині виправдання Януковича, також не виключаю. Тому мені важко коментувати, які шанси у сторони обвинувачення щодо можливо їх апеляційної скарги на виправдування частину вироку щодо виправдання Януковича. Розуміло. Дякую вам. Андрій Подосінов, юрист, був з нами телефоном, а до нас доєдналася Олександра Решмеділова, політолог, яку я вітаю. Вітаю вас, глядачів. Так, пані Олександро, от сьогодні вже вирок суду Януковича засудили. Звісно, це якби гарна новина. А з іншого боку, як його повернути в Україну, щоб він відбув покарання? Чому прокурори не змогли довести, що він винен у сепаратизмі? Чому? Тобто, насправді, там дуже багато виникає питань. Чому, якщо звинувачують Януковича у тому, що він винен у тому, що російські війська зайшли в Україну, він ж це не один робив? Чому інших нема вироків? Ну, так само дуже багато. Чому взагалі наша правоохоронна система, судова система забрала стільки часу, да, для, в принципі, досить очевидних певних таких моментів, скажімо так, цей вирок і те, що, скажімо так, навколо цього процесу відбувалося, воно ж не потребувало додаткових таких, знаєте, надзусиль для доведення, та хоча б
цих моментів. Насправді, якщо ви слідкували, то і розумієте, що там багатотомні взагалі-то назбиралися документації, і сам розгляд, який був затягнутий в часі. Тобто це була не просто така так звана Санта-Барбара, за якою слідкували. Тобто це наддовга процедура. І я розумію, що якщо надалі ця справа перекочує в ЄСПЛ, так, або в інші міжнародні інстанції, тому що це ж так само не фінал, це може тривати ще довше. Так? Тобто не факт, що на цьому все і закінчиться, як можливо хотілося б. Тим паче, що його фізично немає тут, немає реального механізму ні повернення, ні реалізації цього вироку. Так? Ну, в принципі, в багатьох моментах навіть заочне засудження, воно в багатьох моментах було саме що не підтягнуто під цю справу, то досить серйозним локомотивом для появи такого інструменту з'явилася саме ситуація, так, обставини, в яких відбувалося. Тим паче, що ми бачили багато моментів навколо цієї справи, саме баталії між юристами, так, і представниками прокуратури, які, ну, в принципі, в багатьох моментах аргументація прокуратури могла б бути більш серйозною, більш виваженою, щоб перебивати в багатьох моментах, скажімо, роботу адвокатів безпосередньо. Тому я не знаю, насправді, чи на цьому все буде закінчено, фіналізовано і поставлена крапка, але я думаю, що тут не останнім чином ось ця дата, саме винесення вироку, вона досить зручна для діючої влади, щоб, чому? Ну, щоб поставити хоч якусь крапку, ага. Тому що це стан to be continued, так? Ось не визначив в процесі. Він досить багатьох українців дратував, тим паче, що і дати, які підібрані, так, вони можуть змістити акцент по розкриттю питань і справ по Майдану, і багатьох. Ну, тобто це, ну, я так розумію, що це все, що дасть влада виборцям і, ну, скажімо, електорату, громадянам, як відповідь на весь той безлад, так, який відбувався більше 5 років. Чому, так? І що зроблено? Ось це буде хоч щось, щоб дати хоч якусь синицю в руку, так, а вже на журавля, можливо, навіть сподіватися, ну, найближчим часом марно. Ну, знаєте, от особисто таке враження, якщо б це рішення суду було б, наприклад, там, у 15-му році, у 16-му році, ок. А зараз, у 2019 році, чогось хотілося більшого. Ось я про це і кажу. Добре, тоді давайте будемо... Більше воно було доведено. Цьому ж, це ж питання велике. Ну, так. Зовсім, як потім воно розіб'ється або тут, або на вищих щаблях, це буде ще гірше для України. Однозначно, це буде іміджові втрати досить серйозні. Тому, ну, в принципі, це можна було виправдовувати цей степ-бай-степ, так, досить довго процедурний момент, і відкладання різні, і затягування. Тому що судова машина, вона взагалі така, знаєте, громістка і неповоротка. Вона досить довго, так, знаєте, рухається. Це розуміли, але був запит на швидкі рішення, тобто в суспільстві, навіть після Майдану, на досить швидкі рішення. І оцей термін в 5 років, тобто, якби сказали, що треба там чекати 10, 15, 20 років для того, щоб довести всі провини, ну, можливо, когось би це і влаштувало, а когось, можливо, і ні. Слухайте, ви знаєте, є такий приклад зараз у Литві, вони почали розглядати справи, пам'ятаєте, 88-го року, коли, чи 90-го року, коли був захват телецентру у Вільнюсі. Тільки зараз, вже стільки років пройшло, тому, може, такі рішення, такі засідання, такі справи, вони такі дуже тривалі. Але з іншого боку, так, суд першої інстанції прийняв докази прокурорів, засудили Януковича. Будемо чекати, що зробить, звісно, його адвокат. Ну, а ми будемо до наступної теми. Тож, резолюцію про загострення становища в Керченській протоці ухвалила парламентська асамблея Ради Європи. За проголосувало 103 депутати, проти 3. Утрималося 16-ро. Водночас депутати вирішили не згадувати терміну військовополонені, на якому наполягали представники України. Напередодні українська делегація внесла поправку до резолюції, згідно з якою нашим морякам надають статус військовополонених. Проте переконати у цьому європейських колег не вдалося. Тим часом євродепутати відшукали компромісне формулювання, яке задовольнило українську сторону. В резолюції ПАРЄ згадали, на захоплених росіянами українських моряків поширюється чинність міжнародного гуманітарного права, зокрема Женевських конвенцій. Нагадаємо, ухвалені 1949 року ці конвенції регулюють статус військовополонених і правила поводження з ними.
Вимагаємо негайного звільнення 24 військовополонених однобічно, без усіляких передумов та обмінів. Своєю чергою Україна готова передати Росії 25 засуджених у нас росіян в обмін на політв'язнів Кремля, Олега Сенцова та інших. Але протягом минулого року я, як українська перемовниця в Мінській гуманітарній групі, надіслала 13 офіційних листів Росії із пропонуванням про обмін утримуваними. МЗС України надіслало відповідні ноти російському МЗС, але ми не маємо жодної відповіді на наші звернення. Пане Геннадію, от таке ігнорування Росією всіх наших листів, звернень і тому подібне. Це тому, що чому? Вона не просто не хоче взагалі йти на контакт. Ну, власне, контакт є навіть тому, що вони ігнорують. Тобто вони показують свою позицію в такому форматі. І мені видається, що їм так простіше показувати те, що своєму власному внутрішньому громадянину, який дивиться телебачення, яке важко назвати телебаченням, те, що відбувається. Тобто на них всі намагаються давити, в тому числі чи використовуючи майданчики міжнародних організацій, і тому вони просто намагаються дотриматися того, щоб або зробити щось погане, або емоційно відреагувати. Хоча реакції є, можливо, не на такі системні, як, скажімо, інституції, але окремі політики, які були членами делегації ПАРЄ свого часу, вони є. Тому я думаю, що в принципі офіційно їм буде важко цим працювати, тому що дійсно, як казав адвокат Януковича, точно знати істину. Істина на нашому боці. Тому їм важко не зареагувати з їх коментарями, бо з їх коментарів просто всі сміються. Є багато моментів. Насправді логіка наступна. Апеляція, скажімо так, або відсилання до цих Женевських конвенцій 49-го року, вона досить така є, на мій погляд, вдалою, тому що насправді є реальна можливість за цим механізмом повернути полонених, тому що вже є величезні шанси Мін'юсту відстояти цю позицію. І я нагадаю, що уряд подав вже позов 7 січня, саме підготувався під цими процедурами. Єдине, що давайте подивимося, що вся наша делегація, яка була, вони розділилися в багатьох моментах, яких формулювань притримуватися. Так, досить була така лояльна позиція, яка, ну, можливо, більше подобалася комусь, так, з європейських представників, тому що вони, ну, і, наприклад, було зазначено делегатами нашими, що, ну, так зазвичай вже склалося, що намагаються підібрати такі формулювання, щоб вони були, скажімо, такі, влаштовували всіх. Але була інша позиція, яка, в принципі, я думаю, що ось показували пані Гращенко, але я думаю, що зіркою сьогоднішнього дня став пан Ляшко, який досить серйозно багато часу на себе перебрав і в кулуарах, спілкуючись з пресою, і, в принципі, ну, так само лобіюючи більш жорсткі, так, або принципові якісь моменти в формулюваннях. І я думаю, що це є, ну, позитивом певним, тому що інакше, можливо, якби, ну, не робили цих кроків, можливо, було б, ну, скажімо так, і більш, ну, неприйнятні для нас формулювання, або менш зручні, або менш вигідні. І надалі було б важко, тому що тут є кожна кома, кожне, скажімо так, слово, кожне поняття, кожен термін є золотим, скажімо так, важливим. Тому я думаю, що з однієї сторони ця резолюція, вона, ну, важлива, але є інша практика, що російська сторона, вона ігнорує ці резолюції. Це так само треба сприймати. Другий момент щодо ось ЄСПЛ. Так, нагадаю вам, що саме принциповим моментом для Російської Федерації було не участь, так, у, скажімо так, прийнятті або формуванні саме суддейського складу. І вони в багатьох моментах не тільки там готові були гримнути дверима і не приймати участь у ПАРЄ, так, і там не тільки питання внесків, а в багатьох моментах, чи можуть вони впливати на кадрову політику, чи можуть вони бути присутніми в залах засідань, чи тільки це, наприклад, комітетна робота, чи ще є тенденція до скорочення, наприклад, чисельності. І, до речі, українська сторона так само втратила свої місця навіть. З чотирьох ми отримали так. Два. Тобто є і такі моменти. Тобто треба слідкувати, але я думаю, що цей майданчик в багатьох моментах останнім часом перетворюється ще й на гучний інформпривід. Так? І його використовують. І ще ми бачимо, що багато українських політиків, в тому числі і
майбутніх кандидатів або вже зареєстрованих кандидатів, пішли так званих з козирів. Так? Кожен обрав собі ну, якусь принципово важливу тему і її відстоює. Ну, я так розумію, що Ляшко обрав для себе на цьому тижні ПАРЄ. Наприклад, пан Бойко поїхав в Одесу, поспілкувався з родинами загиблих в будинку профспілок. А пані Тимошенко зробила гучний форум. Тобто кожен іде з козирів. Будемо дивитися, як надалі буде градус підійматися, тому що мені цікаво, скільки в них цих козирів. Тому що однією темою постійно не можна нагодувати весь електорат. Тут важко його поділити, знаєте, і однією темою, як можливо, там хлібинами і рибинами накормити усіх. Чи вистачить хліба і, можливо, там якихось тем на увесь період, тому що тривалий ще до весни період. Слухайте, пане Геннадію, а от як так, на вашу думку, так, якщо вже мова зайшла за формулювання, якби не визнали, і маю на увазі у резолюції наших моряків військовополоненими, але з іншого боку на них розповсюджуються Женевські конвенції. Тобто це як? Вони військові, але не полонені? Чи вони полонені, але не військові? Тобто в яку гру грає ПАРЄ? За рахунок цих фраз ми намагаємося таки утримати те, що ми хотіли. Звичайно, що політика – це можливість, коли домовляється, шукати компроміс. Є одна позиція, є інша позиція. Звичайно, що там треба було дивитися за дебатами, які були організовані під час цієї сесії. Ну, ми бачили, наскільки там багато проросійських учасників ПАРЄ, які просто кажуть зовсім на чорне-біле, на біле-чорне. І в такому форматі, дійсно, щоб провести навіть тим помірним, які готові голосувати, треба їм дати можливість голосувати за те, що не можуть голосувати. Їх можливість. І тому формулювання, коли ми вказуємо, що ми пропонуємо, щоб медична допомога і інші гуманітарні питання згідно з конвенціями 49-го року, це і є те, що ми не можемо досягти просто тим, що називаємо їх військовополоненими. Ну, сьогодні навіть було видно, як просто неелементарно ловили в кулуарах представників і їх переконували вже, знаєте, ну так ось, ну, по-звичайному, по-людському. На ногах. На ногах, так, пояснюючи певні моменти. І я думаю, що це не в останню чергу тому і вдалося, тому що, скажімо, цей звичайний діалог, прості якісь там домовленості, елементарні такі побутові переконання, вони так само діють. Давайте зараз доєднаємо до нашої розмови Георгія Логвинського, який саме зараз і знаходиться у ПАРЄ. Пане Георгію, вітаю вас. Так, доброго дня. Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, поясніть нам стосовно формулювання зараз про Керченську протоку, про цю резолюцію ми зараз розмовляємо. Військовополонені чи не військовополонені? Який статус у наших моряків? Що написано в резолюції? Ну, статус наших моряків він однозначний, вони є військовим полоненим, це зрозуміло всім, і тут немає для цього необхідності щось писати в резолюції. Але ми хотіли б в резолюції підкреслити ще раз, що існує порушення з боку Російської Федерації, і що свідчить про тиск на наших громадян, тиск на Україну і, відповідно, тиск на всю європейську спільноту. Тому формулювання, незважаючи на те, що формулювання була спочатку чітко визнати їх і надати їм юридичну, медичну, іншу допомогу якось військовослужбовців, замінили міжнародний термін, замінили, що вони підпадають під дію Женевської конвенції, яка саме визначає військовослужбовців. Тобто фактично ми зробили більш дипломатично так само, але знайшли компроміс до чого приводу. По факту, цей документ, ця резолюція, вона не втрачає через те, що там чітко не вказано про військовополонених? Вона так само діє, з нею все нормально. Вона навпаки, вона ще додаткова, бо вона посилається на не тільки норми військових полонених, одна із частин Женевської конвенції. Якщо ми посилаємо загалом щодо Женевської конвенції, то в даному випадку вони мають більше навіть права, ніж просто якщо було зазначено військовополонених. Зрозуміло. Дякуємо вам. Георгій Логвинський, народний депутат, Народний фронт, був з нами телефоном. Ну, а ми продовжуємо тему. Тож, Росія має три варіанти дій у 2019 році, щоб повернути Україну в свою орбіту. Від впливу на президентських і парламентських виборах до відкритої військової агресії. Про це розповів голова служби зовнішньої розвідки Єгор Божок в інтерв'ю «Укрінформу». Як саме, давайте послухаємо. Перший – це реванш проросійських сил за підсумками президентських або парламентських виборів. У разі провалу проросійських або таких, що влаштовують Росію сил на президентських виборах, буде застосовуватися другий сценарій, а саме внутрішня дестабілізація чи так званий контрольований хаос, щоб змусити Україну силою прийняти умови, які висуває Кремль. У разі неможливості застосування перших двох сценаріїв у Кремлі не виключають відкритої військової агресії проти України. Так,
Пані Олександро, на вашу думку, наскільки, ну от сьогодні там навіть з'явилася інформація, що Росія десь 350 мільйонів доларів вже вкинула в свої спецслужби для того, щоб робити якісь там негаразди в Україні, м'яко кажучи. Додатково. Тобто було ще. Тоді оцей сценарій, про який зараз каже Служба зовнішньої розвідки, наскільки він реальний? Ну, давайте розуміти, що я, по-перше, я не володію цією інформацією, якою володіє Служба все ж таки безпеки, і тому треба дослухатися, тобто ігнорувати не можна. Але якби ми не проходили так звану ці застереження багато разів, скажімо, це була якась нова новина, якась така над якась резонансна, то, можливо, в принципі, тут досить такі очевидні речі кажуть, але ми вже проходили і різного роду шатуни, так, і різного роду такі згущання красок, додаткові, які можуть бути використані зовсім по-різному, так? Тобто, що треба розуміти, що під це визначення буде підпадати, які дії всередині держави будуть підпадати під ті загрози, про які говорить Служба безпеки. Щоб не було такого, що будь-яка критика влади, що будь-які дії опонентів, що будь-які демократичні процедури, які насправді, ну, своєю метою мають коригування курсу, зміна влади через демократичні інституції, через виборність, тому що ми просто впадаємо, не просто занурюємося з президентських у парламентські, потім в місцеву. І це ж можна постійно говорити, що ось ці дії свої роблять, тому що вони роблять це в інтересах Російської Федерації. А ось ці роблять це заради там України. Ось ці моменти можуть бути зовсім по-різному інтерпретовані. Тому виключити загрозу, я вважаю, не можна, але треба подивитися, як цим ножем що будуть нарізати. Тому що насправді інформаційно можуть вбивати безпосередньо опонентів влади. Ну, я розумію, тобто, що це може бути. Тобто, на вашу думку, що служб зовнішньої розвідки можуть використовувати для політичної боротьби всередині України? Це що завгодно можуть використовувати для внутрішньої боротьби всередині України. Тому що ми настільки зараз заполітизовані, у нас настільки ключовою темою все одно залишаються вибори, у нас все решта другорядне, а ось це першочергове. Я не можу сказати, що це насправді так, але політична ситуація, вона буде диктувати такі правила гри. На вашу думку, чи як ставитися до заяв Служби зовнішньої розвідки? Треба зважати на те, що у нас дійсно в країні вибори, і Служба зовнішньої розвідки, вона підпорядковується діючій владі. Чи може діюча влада використовувати її для, скажімо так, своїх політичних цілей? Ну, ми розуміємо, що політична влада, якщо ти з суто політологічної теорії і практики, вона дійсно будує всю систему для того, щоб більше залишатися і примножити свою владу. Але я би тут не був би настільки однозначним, бо насправді навіть по своїм функціям Служба зовнішньої розвідки займається більше зовнішніми питаннями, зовнішніми проблемами. Те, що ви кажете, я з цим погоджуюсь, що це може бути і певні мають бути запобіжники. І тут саме головне, щоб те, що якраз знаходить і реалізовує Служба зовнішньої розвідки, доводила Служба безпеки України, контррозвідка. Скажімо, от навіть в тому інтерв'ю, що ви проводили голови головного розвідника нашого, там говориться про те, що дійсно є кримінальна справа проти колишнього голови СБУ, проти колишнього міністра оборони, але немає проти Ілляшова, колишнього голови розвідки. Чому? Тому що не можна довести. І от питання якраз до контррозвідки, щоб це було доведено, показано, і потім не буде дійсно і претензій з боку опозиції, і громадськості, що це неправильно. Якщо це дійсно доведено, якщо не доведено, то дійсно треба нам утриматись від політизації цього процесу. Знаєте, от ми під час, ну, взагалі, в 18-му році дуже часто чули від правоохоронних органів, зокрема від Генеральної прокуратури, що та чи інша політична сила отримує гроші, скажімо так, від нашого ворога і використовує їх для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Чули багато разів, але ми не чули, щоб когось за це засудили. Ну, тоді виникає питання, це просто слова, як ставиться до цього? Ну, ось тут я погоджу, поки все не доведено. Тут є такий принцип презумпції невинуватості. І насправді все, що знаходиться в легальному полі, всі гравці, які знаходяться і не мають реально обмежень, засуджень, вироків, ну і різних моментів, які їх дискваліфікують, знаємо так, з перегонів, на той момент вони мають право участі за багатьма моментами. І тут починається, знаєте, алягер, кому алягер, на війні, як на війні, всі починають бурсатися в тому, що є. Я єдине, що хочу зазначити, що в нас досить часто є насправді величезна робота, пласт роботи, які роблять журналісти, особливо журналісти-розслідувачі, вони викривають якісь моменти, ну, передають ці стоси паперів, документації до
безпосередньо органів державних. І там починається саме їх постійне, якщо не заморожування, то відкладання в довгий якийсь ящик під сукно до потрібного моменту. І я сьогоднішній думаю, що майже на кожного гравця політичної, скажімо, мапи є під сукном, можливо, певні больові точки, на які в певний час можна натиснути. А коли це не потрібно владі і все всіх влаштовує, то вони ігноруються. Тому чому ви кажете, що анонси були, а вироків немає? Ну тому що так зручно. Якби були інші правила, і всі були рівні перед законом, і всі намагалися, в принципі, відстоювати певну таку, якщо не гігієну простору, так, то елементарно, скажімо так, ну, має бути доведена або спростована інформація. Тут, чи знаєте, є такі іміджеві високі втрати, тому що, знаєте, можна сказати на кого завгодно, що завгодно, і це можна ніяк не спростовувати, не доводити, просто наклеювати певні ярлики. Ну, ось і все. І подивіться все одно, ось, ну, улюблений всіма вже, це вже мем, так, це вже навіть не ярлик. Агент Кремля, його ж можна застосовувати до будь-кого, в будь-якій незрозумілій ситуації, якщо тобі хтось не подобається, починає говорити, що він якийсь там засланий казачок, так. А як це ти будеш доводити, чи є в тебе реальний аргумент, це ж не виключає того, що це може бути реально так. Але в багатьох моментах ми не доводимо цих моментів і не бачимо реальної роботи правоохоронної системи, служби, знову ж таки, ну, служби безпеки і розвідка так само могла б долучатися, якби реально було викривання. Але тут я хочу сказати, щоб не було такої охоти на відйом, реально проти опонентів влади, тому що їх, ви бачите, палітра надширока. Зараз всі критикують владу. Це основний тренд зараз виборчого процесу. Це саме більше критика. Ну, сподіваюсь, конструктивна критика, ніж просто огульна якась така. Тому всі можуть не подобатись владі. І тому я не виключаю, що можуть в когось якісь матеріали знаходити, і причетність якусь. Компромати. Все, що завгодно. Чергуха. Ось війна компроматів і сірі чорні технології – це основний буде тренд. Ми вже бачимо багато моментів по дискредитації, по, скажімо, тому що багато зараз гравців намагаються на тлі забруднених опонентів виглядати якомога чистіше, біліше, пухнастіше. Але насправді це не так. Слухайте, от ви як людина, яка займається, зокрема, ще й аналізом зовнішньої політики, от чи може Росія через свої спецслужби дійсно впливати на наших теоретично, ну так можна сказати, західних партнерів? Може впливати? Ну, от перед тим у нас був сюжет по парі. Ну, там, власне, було просто це, відкриваєте методичку, і все те, що може, там використовується. Там і працюють з керівництвом бюро, да, яке входить в бюро ПАРЕ. Там і Генсек Ради Європи теж має свої контакти. Тобто є люди, які працюють з тим постійно. І я думаю, що це ж йде не лише про цю організацію, йде мова навіть про те, що в окремих країнах, знову ж таки, питання то ж саме Nord Stream 2. Да? Ми розуміємо, тобто, що... Тобто Німеччина в даному випадку... Ми можемо говорити про те, що окремі політики, які досить впливові через свої партійні структури, вони присутні саме в бізнесі і в комерційних структурах, які пов'язані з Росією, з «Газпромом». «Газпромом» і з іншими там нафтовими компаніями. Тому мені видається, що саме ці інструменти, вони вже старі, як світ. І тому, що ті методички ще 70-річні, які КДБ використовувало, вони зараз діють. І тому країни, організації, все діє, і якраз Парія яскраво образчик того, що... Хочу ще таку ремарку сказати, що ще працює інший принцип, коли кажуть, що, можливо, якісь там сили будуть проорієнтовані на Російську Федерацію, або влаштовувати Російську Федерацію. Це може там якось змінити ситуацію. Такий принцип, що з такими друзями ворогів не потрібно. У нас всередині держави відбуваються такі процеси внутрішньої гризні, внутрішнього, скажімо так, війни всіх проти всіх, дискредитації суцільної, що навіть багато тих, хто знаходиться при владі, вони стільки шкодять державі, що там ніякої Росії навіть не потрібно. І якщо вони будуть так системно працювати, як вони працюють, то там воно само собою все зруйнується. Тому в багатьох моментах, я думаю, що треба все одно рухатись до більш кваліфікованих кадрів, до більш серйозного вибору, закликати і глядачів, і взагалі громадян, виборців більш сумлінно підходити до свого вибору, розбиратися, за кого ви голосуєте, кому віддаєте голос, або якщо ви ігноруєте виборчі процеси, то так само розуміти, що це може бути, ну, використано, скористатися. Якщо вже сказали, згадали про шкоду, які наші, скажімо так, політики можуть завдати в Україні, не тільки політики, насправді.
Україна увійшла у першу трійку за кількістю скарг проти неї в Європейському суді з прав людини. Про це сьогодні повідомив секретар ЄСПЛ Родерік Бідейл під час прес-конференції у Страсбурзі. Також він зазначив, що біля 60% всіх скарг проти України стосуються наслідків російської агресії на сході України та порушень прав людини в окупованому Криму. Кількість таких позовів складає понад 4 тисячі. Натомість кількість скарг, у яких єдиним або другим відповідачем зазначена Росія, суттєво нижча, приблизно 400. Тож, про що тут йде мова? Про те, що люди, які, наприклад, тимчасово переміщені особи, позиваються, так, вони, якщо втратили своє майно, і не тільки майно, вони йдуть до Європейського суду з прав людини і позиваються, але не проти Росії, а проти України. І таких позовів дуже багато, як ми зараз побачили. Ми з вами говорили про Парєтова, я зазначала момент, що Російська Федерація була надто обурена тим, що проти них так само. Я просто не бачу зараз статистики, скільки справ проти Російської Федерації, вони були обурені, що є вироки, реальні вироки з реальними сумами, які Російська Федерація має виплатити по цих вироках, так, тому що це компенсації, і це шалені гроші. Я так розумію, що поки ми кажемо тільки про позови, ще немає вироків. Ось коли підуть вироки, я думаю, що це наступні якісь етапи, то тоді Україна до цієї статистики буде звертатися більш серйозно, тому що це кошти, які потрібно буде людям повертати. Тобто ці процеси, які зараз знаходяться в суді по правах людини, вони ще знаходяться ось це в процесі виконання, так, в процесі розгляду, збору інформації, додаткових там моментів. А ось надалі буде це досить серйозно, тому що ця цифра вже вражає. Зрозуміло, що, можливо, не всі судові позови отримують позитивний результат. Так? І не всім потрібно буде виплачувати, але в якійсь частині потрібно буде виплачувати ці компенсації. А зараз Україна знаходиться в важкій економічній ситуації, і ми це відчуємо досить серйозно. До речі, тут слід зазначити, що Україна увійшла у трійку лідерів, скажімо так, по таким позовам. Так от, лідерство займає Росія, вона має перше місце, тобто більше всього скарг саме до неї. А є кількість по відношенню до України? Ні, немає кількості, просто ми коли робили, то на першому місці Росія, на другому Туреччина, до речі. На третьому ми, Україна. Тож, чому люди, які вони зараз приїхали в Україну, на вашу думку, вони або з Криму переїхали на материкову частину України, або вони приїхали з Луганського, Донецька, і вони все ж таки, знаходячись тут, позиваються саме до України, а не, наприклад, до Росії. Бо така кількість саме про це свідчить, що більше людей звинувачують Україну в тому, що вони втратили своє майно, а не Росію, агресора, яка напала на Україну. Ви знаєте, мені важко коментувати дійсно по всьому масиву, бо серед тих 4 тисяч можуть бути там різні мотивації тих людей, які пройшли всі судові інстанції, дійшли до Європейського суду з прав людини. Але мені видається, що тут може бути і суто статистичний підхід, тому що більше людей, які виїхали з окупованих територій, вони виїхали на територію підконтрольного уряду в Україні. Тобто їх більше навіть статистично. Тому, можливо, навіть з цього принципу більше значна кількість позовів все-таки подається проти України, бо все-таки вони судилися через систему і були в системі України. Два моменти, які дуже важливі. Перше, висока, можливо, недовіра до тих рішень суду, які є в Україні. Це те, що їх спонукає йти далі, і вони не погодяться з тим, що вони тут отримали рішення, яке, на їх думку, є несправедливим. І друге, давайте погодимося, що система політика щодо тимчасово переміщених осіб, вона не є досконала. І дуже-дуже багато проблем, як фінансово, так і інфраструктурно. Тому дійсно, я думаю, що і багато із тих позивів, що є тим кількості, вони можуть бути обґрунтовані. Дивіться, навіть такі елементарні. Ви питали, мені дали вже цифру, що таких позовів у порушенні прав людини до Росії 11 745, а до України 7 267. І от із цих 7 267, я маю на увазі позови щодо України, з них скарги на від людей, які постраждали від російської агресії, це десь трохи більше 4 тисяч. Навіть не третина, бачите. Це я ж кажу, так, тобто 60%. Добра половина, так. Я хотіла зазначити, що ось по тому, що політика по відношенню до переселенців, тимчасово переміщених осіб, і взагалі, скажімо, до людей, які вимушені були покинути свої домівки на сході України і зараз шукати іншого життя в різних напрямках, вона всередині України є важкою. Навіть елементарні процеси виборчих прав
скажімо, коли людина може не тільки віддати свій голос, а ще й бути обраною. Ці ж люди взагалі відрізали, вони не можуть навіть висуватися. Голосувати на президентських виборах вони можуть ось, і все. Ну, але це з'явилося нещодавно, і дивіться так само, скільки це відкладали. Я вже не кажу про звичайні, там, про, ну, приписатись кудись, елементарно, ну, просто звичайні речі, там, починаючи від медицини, закінчуючи освітою, скільки труднощів це складає, так? Тобто люди, насправді, вони в важкій ситуації не отримали від держави, ну, руки допомоги. І ось ця, можливо, образа, можливо, навіть, скажімо, нерозуміння, чому державна машина не допомагає громадянам. І насправді, ось цей званий принцип, знаєте, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих, воно насправді досить далеке від реальності. Держава має забезпечувати права і свободи громадян, гарантувати їх так само, ну і в реалізації. А тут ми стикнулися в багатьох моментах, ну, в зв'язку з гібридністю ситуації, що це, ну, не тільки важко гарантувати, ще й важко реалізувати. В багатьох моментах шукають правди саме в таких інстанціях. Ну, знаєте, просто перший час, ну, я маю на увазі, 14, 15, 16, навіть 17 рік, ще тема переселенців, вона піднімалася, а зараз її майже не чутно. Тобто, як вони там живуть і чим їм допомагає держава, ну, не зовсім зрозуміло. Є досвід інших країн? Я думаю, що, в принципі, держава намагається робити, але ми мусимо знати те, що ми маємо певні свої обмеження, як ресурсні, так, в принципі, і політика. Політика діє спрямовано, тому що насправді це вперше, коли ми з таким стикнулися. Да? Поки виробиш політику, поки її адаптуєш до того, щоб врахувати більшість думок тих, хто отримує допомогу, то це пройде певний час. Я думаю, що якщо зараз вже менше говориться, то з одного боку це, можливо, навіть не є те, що питання просто забувається. Можливо, те, що воно більш систематизується. Я не скажу, що воно вирішується, просто систематизується в рамках процедур. Ну, дивіться, насправді там багато моментів, навіть елементарні виплати соціальні, які відбувалися, так, і той пошук реалізації, як це робити. Наприклад, ми на одному з телевізійних шоу вже спілкувалися з представниками влади, що навіть певні мобільні банківські, скажімо, відділення намагалися реалізовувати в якості, скажімо, певного промо або певної такої там ще якісь. Тобто це ще не працює повною мірою. Тобто люди стикаються з багатьма моментами, де надто важко реалізувати навіть зобов'язання України. І саме тому вимушені звертатися до суду, в тому числі до Європейського суду з прав людини. Я буду вам дякувати. 44 хвилини ефіру добігли кінця. У мене у студії були політологи Олександра Решмеділова та Геннадій Максак. Зараз новини, а потім авторська програма Дмитра Добродомова «Ми зможемо».